Квартира в одній з багатоповерхівок Красилова. У цьому помешканні загибла проживала сама. Часто бувала за кордоном, тож зникнення жінки ніхто не помітив. Про це говорить Валерій Павлович, котрий назвав себе її товаришем. Він має ключі від квартири і, каже, періодично навідувався сюди перевірити, чи працює система опалення. Під час останнього візиту і натрапив на тіло. Кімнату відкриває двері, диван, тако лежить щось до дивана, і накрите веретою. Кривало. Що ж ти, але ж бачу, що це вже не зразу було стукнуло, що, тому що конфігурація, знаєте, людини, а хто може бути? Я відкинув це покривало. Надіжда. Поліція встановила, що труп жінки пролежав у квартирі кілька місяців – з жовтня до кінця лютого. Тіло жіночої статі, яке було з явними ознаками розлагання, візуально було видно, що вказане тіло пролежало не один місяць. Судово-медичний експерт встановив, що на тілі покійної були значні тілесні ушкодження у вигляді перелом правих та лівих ребер. Саме це могло б і спричинити смерть. Жінка 1960 року народження мала сина, саме він поки єдиний підозрюваний, кажуть у поліції. Чоловіка затримали в Черкаській області. Раніше він уже двічі відсидів за ґратами за вчинення грабежів та розбійних нападів. Підозрюваний каже, того дня у нього був конфлікт з матір'ю. Вона прибіжала за мною з качалками, почала махати, там, розмахувати. Вийшло так, що ця качалка, я її відключав, десь 2-3 рази. І все, вона упала на коліна, я закрив двері і почав швидко одягатися. Оделся і уїхав. Зараз підозрюваний під вартою, йому інкримінують умисне вбивство. За це він може сісти до в'язниці на 15 років. Вікторія Паламар, новини Поділля, Центр.